Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює наші нерви. Розумні або керовані бомби? Найсучасніші розробки? Чи є вони вже в Україні? І яку роль можуть відіграти? Все розклав на запчастини Артем Куля. Так звана російська вундервафе. Це вкрай небезпечний боєприпас. Де її вже застосували в Україні і чим вона небезпечна? Якби дійсно Російська Федерація вона мала велику кількість таких бомб, то це була б велика проблема. Чим можуть відповісти ЗСУ? Ми порівняли російський боєприпас з американським аналогом Джадом ІР, який, ймовірно, вже є в Україні. Більш точна зброя, ніж все, що мають ЗСУ. І хто переможе у батлі новітніх бомб? Великі вирви та масові руйнування. Жахлива, але все ж таки стандартна картина наслідків від російських авіабомб. Проте кілька тижнів тому серед уламків було знайдено дещо незвичне. Росія використала проти України новітні так звані розумні бомби. Було верифіковано її використання по одному з об'єктів у Чернігівській області. Серед уламків було знайдені частини, які мали маркування, і це дозволило ідентифікувати цей боєприпас саме як таку от бомбу. А це вже Авдіївський напрямок. Відлуння нової бомби начебто почули і тут. Принаймні про це повідомляють російські телеграм-канали. А ось на цьому відео окупант, нагороджений званням Героя Росії, розповідає про те, як бомбив територію України на винищувачі Су-35. Ті задачі, які на нього поставлені, ми виконуємо в повному об'ємі. Відео оприлюднено російським Міноборони ще у березні минулого року. Аж раптом на пілонах цього літака показують ту саму розумну бомбу УПАП-1500В. Це вказує на те, що, вірогідно, її вже застосовували в Україні і на початку повномасштабної війни. Не менш яскравий доказ і ось це фото з фірмовою Z-позначкою на іншій такій же бомбі. Чому не казали в березні 22-го про те, що ці бомби використовувалися? Це був хаос, насправді. Це було хаотичне обстрілювання території України великою кількістю номенклатури будь-чого. Що ж це за бомба і чим вона небезпечна? 2019 рік. Москва. Військова виставка «Макс». Саме тут вперше публічно представляють так звану російську вундервафе. Тоді розробник запевняв, що вона вже пройшла випробування. Ця бомба, вона насправді унікальна для російського військово-промислового комплексу. Вона найбільш високоточна серед усіх російських. Фактично найбільш далекобійна на сьогодні з них, що її не будуть використовувати заради якогось терористичного акту. Її саме будуть використовувати цілеспрямовано по якомусь дуже важливому об'єкту. Очевидно, що попри всі бравурні заяви Росії про аналоговнітну зброю, Захід має свій варіант розумної бомби. І вона вже начебто знаходиться в Україні. А це її можливе застосування по окупантах. Днями видання The War Zone оприлюднило заяву генерала військово-повітряних сил США та командувача ВПС США в Європі та Африці Джеймса Хекера про те, що Україна отримала високоточні боєприпаси зі збільшеним радіусом дії – JADM ER. Журналіст видання Томас Ньюдік ексклюзивно для «Фактів тижня» розповідає, що це за зброя. Ідея в тому, що ви можете взяти вже існуючу бомбу, наприклад, некеровану, і потім застосувати комплект JADM, зробивши з неї керовану систему, яка використовує GPS-сигнал, завдяки чому вона дуже точна. Яка бомба, російська чи західна, потужніша і має більше переваг? Порівняємо просто зараз. На виставці в Москві російська бомба була представлена у двох варіаціях – півторатонна УПАП-1500В та півтонна УПАП-500, яку розробляли на експорт. У першій варіації маса бойової частини складає 1010 кілограмів. Для розуміння, це майже на 100 кілограмів більше, ніж в одній з найсмертоносніших ракет Х-22, яка розтрощила цілу багатоповерхівку у Дніпрі. Якби дійсно Російська Федерація вона мала велику кількість таких бомб, то це була б велика проблема. Крім того, УПАП-1500В має так званий проникаючий ефект, який дозволяє їй пробивати укріплені об'єкти. Це означає те, що її корпус має бути виконаний з доволі міцних сталевих сплавів, для того, щоб пробити своєю просто інерцією, своєю енергією бетонні конструкції. Для цього, наприклад, в американській бомбі корпус складає доволі значну частину бойової ваги.
Тобто там пропорція ну, майже там, 50 на 50 з огляду на все. У них пропорція виходить ваги корпуса до бойової частини 1 к 3. Тобто щось не співпадає. Західний аналог, на відміну від УПАП, це не цільна конструкція, а так би мовити, бомба-конструктор. Система JADAM сама по собі – це пакет наведення та хвостові килі, які можна поєднувати як з 500-фунтовими бомбами МК-82, в тому числі з проникаючими версіями, 1000-фунтовими МК-83 та 2000-фунтовими МК-84 та багатьма іншими. США просто беруть стару бомбу GBU-31, наприклад, зі складу, де вона там пролежала там 10, 15, 20 років, встановили на неї цей дешевий, достатньо дешевий комплекс, і вона стає розумною бомбою. Тобто дешево і сердиво. А для росіян це треба виробляти з нуля. Вартість системи JADAM оцінюють у 16-20 тисяч доларів за одиницю. Вона продається в майже 30 країн. Ціна УПАБ невідома, але за припущенням експертів може сягати сотень тисяч доларів, а тому їх зроблено дуже мало. Тим більше, що в пріоритеті Росії, очевидно, виробництво крилатих ракет. Яку саме комплектацію JADAM, ймовірно, доставили Україні, наразі не розголошується. Однак експерти припускають, що це саме 2000-фунтова МК-84, маса бойової частини якої становить 429 кілограмів. От МК-84, для розуміння, Ізраїлем була використана для знищення іранського ядерного об'єкту. За даними генерала Хекера, ця бомба дає можливість вражати зовсім інший набір цілей. Для прикладу, вона має в 10 разів більший ступень ураження, ніж класичний 155-міліметровий снаряд до «Хаймарс». JADAM беззаперечно може зруйнувати міст або бункер, або навіть укріплені цілі, в залежності від типу бомби, яка використовується. Підсумовуючи, російська бомба має практично вдвічі більше бойову частину, за що вона в цьому раунді отримає 1 бал. Однак за рахунок позахмарної вартості, а відтак малої кількості, ця зброя значно програє західному аналогу, за що 1 бал відходить і на користь JADAM. Відтак рахунок стає 1-1. Дальність дії кожної з цих бомб залежить від висоти, з якої її запускає літак-носій, та його швидкості. Чим вищі ці показники, тим більше відстань може подолати бомба. Російський розробник стверджує, що при скиданні плануючої бомби УПАП 1500 В з висоти 15 кілометрів, дальність її польоту становить до 40 кілометрів. Базові варіанти JADAM при запуску з такої ж висоти декларують показник у 28 кілометрів. Однак модифікація JADAM ER, тобто розширеної дальності дії, яку, як повідомляється, передали Україні, збільшує цей показник більше ніж вдвічі, аж до 72 кілометрів. Це більш модифікована і більш дорога версія JADAM, особливість якої у додатковому комплекті крил. Це крила, які розгортаються, як тільки бомба опиняється у повітрі, що збільшує дальність її польоту, роблячи її більш корисною, здатною вражати більш далекі цілі. Це абсолютно нова перспектива для українських збройних сил. Тобто ці бомби ефективно працюють у відносній близькості до фронту. Але чи можуть росіяни збивати американську бомбу, а ЗСУ – російську? Це відео знято неподалік Єнакієво. Російський фронтовий винищувач Су-34 падає після ймовірного контакту з українським ППО. За припущенням експертів, цілком ймовірно, що він намагався атакувати українські позиції розумною бомбою. Натякає ті інверсійні сліди, які були помічені у небі, тобто підхід, висотний підхід до, ну, скажімо так, близько до лінії фронту і різке розгортання і вихід на зворотній курс, тобто така от петля у небі малюється. І якраз от під час цього маневру він і був перехоплений, скоріш за, ну, як повідомлено, зенітно-ракетним комплексом, тобто українські зенітники відпрацювали у цьому питанні на відміну. Збити розумну бомбу буде значно складніше, ніж винищувач, який її запускає, кажуть експерти. І тут нюанс полягає в тому, що на висоті 14 кілометрів літак-носій легко помітний, а заявлена росіянами дальність у 40 кілометрів до цілі стає граничною межею, в якій пілот перебуває у зоні ураження ППО.
Однак більша дальність дії «Джадам» дозволить українським повітряним силам запускати її на менших висотах, де літак мало помітний. В підсумку її дальність коротиться до тих самих 40 кілометрів, що й в російської бомби, але за більш безпечних умов для пілота. Отже, за дальністю дії УПАП-1500В беззаперечно поступається версії «Джадам» і «Ар». Крім того, заявлені характеристики російської бомби забезпечуються за рахунок надзвичайного ризику для пілота. А тому цей раунд російський аналог програє в суху. І рахунок стає 1-2. Те, завдяки чому ці бомби називають розумними, це, зокрема, і їхня система навігації, яка працює за будь-якої погоди. Російська УПАП-1500В оснащена супутниковою системою, яка забезпечує її точність, та інерціальною складовою, що дозволяє обходити перешкоди. Американська «Джадам» в цьому нічим не поступається. Це те, що ми називаємо «вистрілив і забув». Як тільки бомба запущена, пілот може розвертатися і летіти назад. Бомбі не потрібно надавати жодних команд від пілота для того, щоб скеруватися на потрібну ціль. Наявні характеристики обох бомб дозволяють вражати нерухомі цілі. Але система «Джадам», окрім версії ER подовженої дальності, має ще й варіант з лазерним наведенням. Лазер «Джадам» так само використовує GPS-навігатор, але там додається лазерний ціловказівник. Це означає, що він може уражати рухомі цілі, на яких зосереджується лазерний промінь. Це забезпечує більше гнучкості у виборі типів цілей. За словами Томаса Ньюдіка, «Джадам» з самого початку розроблялася як дуже гнучка універсальна зброя, яка має багато варіацій, залежних від цілі. В цьому контексті її суперниця УПАП – це банально моноліт, для модернізації якого необхідно повністю переробляти систему, що робить її просто неконкурентною. Російська та західна бомби мають приблизно однакові показники точності, за що отримають по одному балу. Однак завдяки гнучкості та багатозадачності «Джадам» отримує ще один додатковий бал, тож фінальний рахунок стає 2-4. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».